Слухають склон. Рівна мисто без сумніву кілометри. Кава автомобіль Мерседес Бенз державного номера АС-5262. Стан автомобільного спиніння. Огляд на стан автомобільного спиніння. Зі згоду дитак проводився в Лимському наркологічному диспансері. Прошу надати свої пояснення щодо даного протоколу. Їхали ми з товаришем на його автомобілі 5 листопада. Близько 10-ї години ми заїхали на АЗС ВОП, там пробули декілька хвилин і звідти виїхали в напрямку міста Луцька, повертаючись додому. Ми їхали з СМТ Цумен з ним. Проїхавши, ну я там не скажу вже певну кількість проміжок часу, нас зупинили працівники поліції. В зв'язку з тим, що там не відкривалися двері з правої сторони, з сторони пасажира, де я сидів, я вийшов через водійський, так як я працівник поліції, щоб переговорити з працівниками поліції. Після чого було складено адміністративний протокол на мене по статті 130. Ви хочете сказати, що ви з пасажирською перелізли через водія? Ну там не треба перелазити, там просто два стульчика таких в тому бусі, що там місця вистачає. Він просто вийшов і я пройшов, я навіть не сідаючи... Хто на... вийшов? Ні, він водій, Василь. Вийшов, зайшов всередину між стульчик, і я, не сідаючи, навіть вийшов на ту сторону. Скажіть, будь ласка, добре, а ви вийшли, стверджуєте, помінялися місцями, вийшли через... Водійський, так. Водійський. Ми заступили на чергування на стаціонарний пост Сумень на автомобільній дорозі М22 Остолок Луцьк-Рівне. І після 22-ї години, перебуваючи саме на дорозі, на чергуванні, ми побачили, що з автозаправочного комплексу ВОХ виїжджає білий бус Мерседес і при виїзді не включив покачок повороту. З колегою прийняли рішення, що треба поспілкуватися з водієм стосовно даної події. Сіли в патрульний автомобіль, наздогнали їх. Знаходячись, наш автомобіль спочатку був ззаді їхнього, ми з ними їхали, включили проблискові маячки. Водій транспортного засобу на це ніяк не реагував. Потім включили ще. Це вже була ніч, не хотілося людей будити, але довелося включити ще сирену. Вони теж не реагували на це, і потім ще гучномовець було сказано, щоб водій прийняв вправо і зупинився. Це теж не було зроблено. Тоді нам довелося порівнятися з цим транспортним засобом. Він визнав, що так міг, скажімо так, не включити, і наголосив на те, що він є працівник Ківерцівського відділку поліції. Оскільки ми знаходилися від поста десь метрів 300-400, і він ще не мав посвідчення водія. Ми йому запропонували, давайте ви разом з нами приїдемо на пост, бо там і світло, і з'ясуємо його особи, і там вже більш-менш розберемося, щоб на дорозі не стояти. Від пасажира був явний запах алкоголю. Тобто... Від пасажира того, що справа вийшла? Так. Тобто стосовно нього в нас спочатку підозри не було, що він перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Тому йому запропонували, щоб він сів назад в свій транспортний засіб і за нами проїхав до поста і там вже з'ясувати всі обставини. Він сів за кермо і вже ми сіли в свій патрульний автомобіль, десь за щось вони 2-3 хвилини там помішкалися і ми разом рушили. На розвороті ми розвернулися, а вони замість того, щоб розвернутися, вони поїхали прямо в ліс. Тоді вже ми розвернулися і по лісу за ними десь ганялось хвилин 25. Підбили до автомобіля, почали їх звідти виймати, то з водійського місця ми вже вийняли другого громадянина. Ну там пан Василь здається. І вже було, оскільки нас було підозра в тому, що вони будуть тікати, ми наділи на них кайданки, допомогли, наскільки змогли, закрити автомобіль, посадили їх в патрульну машину і доставили на Сумський пост. Оскільки він сказав, що він діючий працівник, нам сказали, що ми маємо дочекатися відповідально з Ківерцівського відділу поліції. Що ми чекали, відповідно приїхала наша служба моніторинга, яка вже даного громадянина возила на освідування. Даний громадянин спочатку відмовлявся проходити освідування. Йому було роз'яснено, що якщо він відмовляється від проходження, то це так само підпадає під класифікацію статті 130. Після чого, коли вже приїхав відповідальний, певно, вони там йому пояснили, що краще хай він продує. Той грає. Він сказав, що добре, я пройду освідування і почав ламати комедію стосовно того, що в нього болять легені і він не може той драйвер продути.
Тобто йому дають драйвер з трубочкою, і він замість того, щоб нормально дути, то і все. Каже, в мене болять легені, а перед цим всмолив три цигарки, так що за пару тяг. Перше, значить, розпечатується тиск, який наявно при матеріалах справи був поданий. Дивимося. Є автомобіль Мерседес, приїдь вправо, зупиніться. А як ви керуєте без документів? Я не можу відпустити. Як вас звати, мужчина? Олег Анатолійович Занюк. Олег Анатолійович, у вас є якісь будь-які документи? Можливо, посвідчення в УБЗ? Зараз нічого не маю. Де ви проживаєте? Не маю. Посвідчення водія? Ну, є. Не моє ж? Ні. Звісно, не маю. Чому, звісно? Провтикав. Де ви провтикали? Вдома. Вдома щось є, хто може підвезти? Я десь поможу. Подзвоніть, скажіть, щоб привезли посвідчення водія ночі. Чия це геніальна ідея була? Чи було сумно, вирішили покататися лісом з мігалками? Розтягнеш чи ні? Ні. Не розтягнеш? Вдруг ти зараз знову почнеш тікати? Що? Блять, знову? Ти що, Петросян? Ну то ви тут уже на Петросянілі? Скільки? 15 хвилин за вами ганялися чи скільки? Кажу, що розтягни браслети і я буду говорити нормально. Куди я можу бігти і куди втікав? А куди ти тікав на цьому від мене? Я на цьому втікав. Я на цьому від тебе не втікав. Ну разом з товаришем. Ти як минувший чи діючий працівник не міг йому сказати, що не треба такого робити? А якщо я б зупинився... Там можливо, що і говорив, але я був випивши. Заявляється питання, допитати двох свідків. 16 січня, 12 година.